Новий навчальний рік розпочався напередодні у 4 ліцеях безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. Заклади працюють у Києві, Дніпрі, Івано-Франківську та Вінниці. Незабаром прийме учнів і ліцей у Кривому Розі. Насамперед, там навчатимуть дітей загиблих, поранених, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців і співробітників системи МВС. Цьогоріч вступний курс ліцеїста прослухали 465 дітей. Хвилина вшанування полеглих, урочисте шикування та вітальні слова. У Вінниці розпочався навчальний рік у новому ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. Той погляд і та енергетика, яку вони зараз демонструють і посилають в простір, говорить про те, що вони знають, що вони роблять. За парти тут сіли 75 дітей. База знань така ж, як в школі, однак умови проживання відрізняються, тому що вони живуть тут цілодобово. Що стосується патріотизму, так, я впевнений, що це круто, що це потрібно, тому що діти повинні реально розуміти, що вони реально українці, що вони потужні, що вони нездоланні. І вони реально повинні знаходитися в такій атмосфері, яка буде їх підпитувати, заряджати і давати їм сил і крила. Від ідеї створити такий заклад освіти до її втілення у життя минуло 9 місяців. Керівництво Міністерства внутрішніх справ зробить все можливе для того, щоб перебування в ліцеї наших ліцеїстів було максимально корисним для них, для держави, для системи. І ще раз хочу вас привітати сьогоднішнім днем, днем початку навчання в ліцеях по всім містам. На навчання приймають передусім дітей загиблих воїнів, а також поранених чи зниклих безвісті бійців, полонених військовослужбовців та співробітників системи МВС, чверть ліцеїстів з родин військовослужбовців Збройних сил. Батько Кирила був кадровим військовим, Юрієв Олександр, він був інструктором з вогневої підготовки нашої калинівської бригади. Загинув він під Волновахою 14 березня 22-го року, виконуючи бойове завдання. Жінка каже, син мріяв сюди вступити, тому зробила усе, щоб його підтримати. Це безкоштовне навчання, з хвилюванням проходив вступ, звісно. Але дякувати Богу, все закінчилось добре. Ми вступили і дуже раді цьому, дуже раді. Звісно, віть. Навчаюсь для України. На все щастя. Навчаюсь для України. Відрізнятиметься і викладацький склад. Окрім учителів, будуть і вихователі з-поміж учасників бойових дій. Задум був, що в нього повинні бути якомога більше людей, які пройшли бойовий шлях, щоб дітки чули, бачили не надуманих героїв, які ми читаємо вже десятки років в книжках, а щоб вони бачили тих героїв, які реально зараз по вулицям ходять. Загалом в Україні 4 ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС у Вінниці, Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Невдовзі освітній заклад відкриють і у Кривому Розі. Юлія Курчевська, Влад Курчевський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.